Добро вечора, шановні українці. Доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Єришовець. В Одесі шестеро, шестеро ТЦКшників, уявіть, намагались витягнути з автомобіля чоловіка. Просто поліції поряд не було. Шестеро ТЦКшників намагались витягнути чоловіка з автомобіля. Розбили скло. Матюкалися, там мат був такий, що просто страшно. ТЦКшники просто звіріли, виламували вже двері, щоб витягнути чоловіка. Чоловік не витерпів, дав по газам, намагався втекти від ТЦК. При цьому один з ТЦКшників висів у нього на капоті під час їзди. Через декілька кварталів поліцейські зупинили автомобіль цього чоловіка. І це в Одесі. Скажіть, будь ласка. І це після того, як у нас заявляють відповідальні особи, офіційні особи, що бусифікації немає, що у нас є лагідна мобілізація, усе по закону. По закону ламати, вибивати дверці, по закону вибивати скло, по закону скакати червом на капот. Скажіть, будь ласка. ТЦК це кати, звірі і нелюди. Вони не мобілізують. Вони могілізують український народ. Моя суб'єктивна думка українського журналіста. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.